розраховують вартість доставки газу до споживача? Чому платіж за розподіл газу необхідно сплачувати окремим рахунком? І як змінити свого постачальника? Такі питання сьогодні будуть звучати у нас в інтерв'ю із комерційним директором «Закарпатгазу» Юлією Соколовою. Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні наша програма «Громадський контроль» буде в такому незвичайному форматі. Всі питання будуть не від ведучого, а безпосередньо від наших глядачів. У Фейсбуці розмістили публікацію, можливо, ви бачили, і люди мали змогу запитати, що їх болить, що їх цікавить. Готові? Звісно. Тоді розпочинаємо із пані Марії Фецуляк, яка пише, як переоформити документи на іншого постачальника. Одразу. Одразу таке питання, і одразу вже на це питання ми не можемо вам надати відповідь, оскільки «Закарпатгаз», АТ «Закарпатгаз» – це компанія, газорозподільча компанія, оператор газорозподільчих мереж. Ми не займаємося продажем природного газу. Наша основна функція – це розподіл природного газу, тобто транспорт природного газу газорозподільчими мережами. Тому це питання більше до постачальників природного газу і не до нас, на жаль. Так, переходимо до питання пана Ярослава, який пише, що доведено, що оплата за доставку газу незаконна. Чому ж люди повинні платити? Мені досить дивно таке чути питання. Я не знаю, яким чином доведено, що це незаконний платіж. Плата за розподіл існувала завжди. Навіть там в 10-му, в 15-му, в 96-му році. Проте при певних умовах функціонування ринку вона була включена до загальної вартості природного газу. Остаточне розділення функції розпочалося це ще в 15-му році прийманням закону про ринок природного газу, згідно якого функція постачання природного газу і функція розподілу мали бути відокремлені одне від одного. І остаточно завершилося це відокремлення 1 січня 2020 року. Тобто наші споживачі побутові, населення, отримали доступ до вільного ринку природного газу. Тепер вони можуть вільно обирати собі будь-якого постачальника. Для них не зафіксовано якогось одного постачальника, як це було раніше. І за таких умов було можливо включати плату за розподіл до загальної квитанції, до загальної платіжки. Тепер, коли ринок став вільним, кожен споживач може обирати будь-якого постачальника. Ми навіть не знаємо, який постачальник у якого споживача. Нам головне, щоб ми мали інформацію, що цей постачальник має постачальника, йому продає певний постачальник певні обсяги природного газу, а наша задача їх протранспортувати, доставити, облікувати. Тому ви окремили в окремий платіж, щоб це не залежало одне від другого. Наступне питання від пані Юлії Кристинич. Не користувавшись газом місяць, приходить квитанція за доставку. Дійсно, можливо, якщо людина поїхала кудись, її немає вдома, а за доставку все одно приходить квитанція. Чому так? Давайте зупинимося, перш за все, що ж таке розподіл природного газу. Розподіл природного газу – це комплекс робіт, послуг, які здійснює АТ «Закарпатгаз», оператор газорозподільчих мереж. Ці послуги насамперед направлені на забезпечення надійного, безперервного розподілу, тобто доставки природного газу до приладів кожного споживача, чи побутового, чи промислового споживача. Для цього нашими працівниками безперервно обслуговуються мережі, регулюються тиски, налаштовуються і ремонтуються газорегулюючі обладнання, здійснюється планове обстеження газопроводів, забезпечується катодний захист газопроводів від корозії, від токів, щоб вони не руйнувалися. Працює аварійна диспетчерська служба, працюють контролери, які здійснюють облік природного газу. Здійснюється повірка лічильників, заміна лічильників, обслуговування в центрах обслуговування клієнтів. Виклик аварійної служби цілодобово, гарячі лінії наші, всі сервіси, які електронні є, це все послуга розподілу. Тобто це цілодобово, сьогодні ви не споживаєте газ, але вся система працює, вона обслуговується, в неї вкладаються певні витрати, певні кошти. Для того, щоб ви там в будь-який день, хвилину після там піврічного некористування відкрили крани, у вас є газ, тиск підтриманий, труби справні, газорегулююче обладнання справно працює, що гарантує вам безпеку газопостачання. І за цього цей платіж сплачується незалежно від того, чи купується сам газ як товар, чи споживається сам газ як товар.
Єдине, коли споживач має право не оплачувати послугу з розподілу, це коли він розриває договір з розподілу. Тоді ми від'єднуємо повністю його мережі від газорозподільчих мереж, і він перестає, він втрачає право і можливість користуватися природним газом. Він вже не може прийти написати заяву, прошу відновити газопостачання, і ми в трьохденний термін в місті, в п'ятиденний термін в селі маємо відновити це газопостачання за умови усунення порушень, якщо такі мали місце. Він має повністю тепер отримати технічні умови на приєднання до газорозподільчих мереж, виготовити проєктну документацію, там, здійснити монтажні роботи і таке інше. Тобто ми вже такому споживачу не гарантуємо надання послуги з розподілу, не гарантуємо доступу до газорозподільчих мереж. Тоді тут варто поговорити про оплату. Я, наскільки розумію, це є фіксована ціна, так? Це є фіксований платіж протягом року, календарного року. Для кожного споживача він розраховується індивідуально. Для споживачів, які мали споживання протягом попереднього газового року, це період з 1 вересня до 1 жовтня попереднього року, ну, до прикладу, базисом для розрахунку плати на 21 календарний рік є 1 вересня 19 року, 30 вересня 20 року. Угу. Цей обсяг ділиться на 12 рівних часток і множиться на тариф 2,14. На сьогоднішній день, в 21 році, для закарпатців діє такий тариф. Проте слід зазначити, якщо споживання відсутнє, чи воно є менше, ніж встановлені мінімальні розміри, тоді застосовується встановлений законодавством Комісії з регулювання енергетики мінімальний розмір плати за розподіл. Такий розмір залежить від того, на які цілі і які прилади встановлені у споживача. Якщо це тільки плита зареєстрована, і споживач використовує природний газ виключно для приготування їжі, обсяг річної замовленої потужності для такого споживача не може бути меншим за 26 кубічних метрів. Якщо це плита і колонка, то це буде 126 кубічних метрів на рік. Якщо це плита, колонка і котел, або плита і двоконтурний котел, або лише котел, немає плити, немає колонки, тоді плата за розподіл мінімальна складає 314 кубів на рік. Ще раз наголошую, це для тих споживачів, які або зовсім не мали споживання протягом попереднього газового року, або мали споживання менше за ці обсяги. Угу. І тут ми відповіли вже, напевно, на питання пана Василя Полаженця, чому розрахунки за постачання різні у всіх людей? За розподіл, чому різні? Так, да? За розподіл. Ну, люди розуміють, так, тому це що постачання. Вони залежать від конкретного обсягу споживання конкретним споживачем. Угу. Питання від пані Олени Шломи. Чому не змінюється, не зменшується цифра в оплаті за транспортування газу влітку? Адже є різниця, скільки газу транспортується. Також уже я вам відповіла на це питання, оскільки не залежить від фактичних обсягів споживання. Такий підхід був розроблений, ну, на мою думку, досить справедливо і розумно, оскільки дозволяє трошки зменшити фінансове навантаження на споживачів в зимній період, в опалювальний період, коли зростає платіжка за спожитий природний газ. Платіжка за розподіл є сталою протягом року. Ну, припустимо, ну, якщо це 1200 кубів протягом попереднього газового року, то 100 кубів на місяць, помножиться 214 гривень, сплачує стабільно споживач, незалежно від того, чи він 500 кубів спожив, чи він 25 кубів спожив, фактично. Ну, тут я зрозуміла відповідь. Анна Токар пише, чому не пише «Закарпатгаз» показники у квитанції? Тому що до функції «Закарпатгазу» не відноситься фіксування саме показників лічильника. Ми фіксуємо і передаємо постачальникам через інформаційну платформу оператора газотранспортних систем саме обсяги спожитого природного газу конкретним споживачем. Фіксація показників лічильника – це обов'язок все ж таки споживача. Він має за тим слідкувати, звіряти. І ще наголошу, що кожен споживач має щомісячно фіксувати і надавати у будь-який зручний для нього спосіб показники до газорозподільчого підприємства. Цікаво. Ця ж сама користувачка пише, що її племінник виїхав з України 3 роки тому, тобто не користується газом, не проживає там, але доставка ще збільшилася. Як так?
Доставка збільшилася. По-перше, встановлено мінімальний платіж минулого року. Ну, могла бути така ситуація, що у нього було там 20 кубів, припустимо. Тепер, коли встановили цей мінімальний платіж, якщо там комплекс приладів наявний на адресі, то цей платіж складає 314 кубів на рік. З 1 січня ми маємо інший тариф. Якщо минулого року це було 1.36 гривня, то тепер це 2.14. Тобто, якщо от така ситуація, людина виїхала на дуже довгий термін, вона має повністю якось відмежитись від газопостачання, щоб не сплачувати цих всіх рахунків? Щоб не сплачувати, ми вже проговорили, так. Є один лише варіант – це розірвання договору, від'єднання від мереж і в подальшому нова, повторна, повна газифікація повністю домоволодіння. Знову, так. Наталія Товт пише, що вона взагалі не платить за транспортування газу і не збирається. Договір вона не заключала. За свій газ вона не буде платити, суд скасував, а вам все рівно. Суд нічого не скасовував, взагалі, ну, мені не зрозуміло, це вже друге питання, що означає цей вислів, ну, я не знаю, що там, що і де суд скасував, а то, що люди не платять, так, є така категорія громадян на сьогоднішній день. На території Закарпатської області близько 10 тисяч споживачів жодного разу не оплачували за послугу з розподілу. Що чекає на таких споживачів? Ми ведемо на сьогоднішній день масштабну претензійно-позовну роботу відносно таких споживачів, в тому числі і відносно інших споживачів, які мають заборгованості за послугу з розподілу. На сьогоднішній день широко застосовується система спрощеного судочинства, це наказне провадження, в якому відбувається процес судочинства за спрощеною системою, не викликаються сторони до суду. Проте це рішення має законну силу, видається судовий наказ, який нами пред'являється до виконавчої служби і відкривається виконавцем виконавче провадження відносно боржника. Які далі наслідки? Надається певний термін споживачу сплатити добровільна заборгованість. Якщо він не сплачує цю заборгованість, накладаються арешти на рахунки споживача, споживач включається в реєстр боржників, споживачу обмежується виїзд за кордон до моменту погашення боргів. От такі можуть бути негативні наслідки. То, що битує така думка, що судовий наказ можна скасувати, і це скасовує саме борг за розподіл. Ні, я спростую це. Судовий наказ, так, можна скасувати, але це не скасовує борг і не скасовує підстави для звернення до суду з цим боргом. Це тягне за собою ще більш тяжкі наслідки для боржника. Всі ці скасовані судові накази, якщо за заявою споживача вони скасовуються, ми передаємо до суду вже в позовному провадженні. По виконанню рішення суду система точно така ж, як у наказному провадженні, проте ще збільшується фінансове навантаження на боржника в частині сплати судового збору, який покладається на боржника, на відповідача у справі. Якщо це наказне провадження, то це 227 гривень державного мита, який має відшкодувати споживач Закарпатгазу в даному випадку, потім ще виконавчий збір певний, якийсь там відсоток від суми позову. А якщо це вже позовне провадження переходить, то 2400 – мінімальний розмір державного мита. Питання від пані Марії. Якщо труби все село проводило до своїх будинків за власні кошти, то наші труби, значить, держава повинна платити нам за перекачку газу. Як це? Ну, дивіться, це дуже поширене питання споживачів, ми часто з ним стикаємося, але хочу пояснити, що коли будувалися труби, то люди несли певні витрати на будівництво газових мереж. Вони були побудовані колись, там, якісь 10, якісь 15, якісь 45 років тому. На сьогоднішній день вони знаходяться на обслуговуванні в нашому підприємстві, вони потребують постійних витрат. Навіть там не в одному, мабуть, селі не є вже на сьогоднішній день такої вулиці, де би не копали, не замінювали цілі ділянки газопроводів, де би не замінювали і ті регулятори газові, що колись люди ставили за власні кошти, але зараз це обслуговування
ремонти, латання дірок тихо. Ну, це таке, що вже кричуще, не говорячи про те, що профілактичні проводяться обстеження, проводяться регулювання обладнання, вже що казали, електрохімічний захист, це все потребує коштів, це робота тисячі співробітників Закарпатгаза щоденна. І труба без роботи газорозподільчої компанії, вона просто згниє за пару місяців в землі і все. Так, питання від пана Андрія. Звідки взявся такий розрахунок? Ось ми вже поговорили, що ціна є, в принципі, фіксована для кожного окремо, але фіксована. Що входить в розрахунок? Скільки відсотків втрат туди закладено? Чи не є такі втрати техногенною катастрофою? Чи пробував АТ «Закарпатгаз» включити в цей тариф, а можливо і включив, недоотриманий прибуток минулих періодів? За кого заплатить квартиру наймач, якщо він винайняв квартиру цього року і через рік він переїде на іншу квартиру? Ну, питання по, давайте, почнемо, так, підемо по, чи спочатку, чи з кінця. Ще раз наголошу, тариф ми не придумуємо самі. Тариф нам затверджує регулятор. Кожна стаття, кожна копійка в цьому тарифі підвергається безлічі перевірок, обґрунтувань і таке інше. Наш тариф знаходиться в вільному доступі на сайті «Закарпатгазу», в вільному доступі на сайті НКРЕКП. Кому цікаво, кожна копійка, кожна стаття витрат там розписана, можна ознайомитися в повному обсязі. Це не секретна інформація. Якщо споживачу цікаво, будь ласка, з нею можна ознайомитися. Угу. На рахунок квартиронаймача, так, за кого хто буде платити, ну, навірно, або власник цього помешкання, або якщо на квартиру наймача згідно договору оренди покладено обов'язок щодо оплати і щодо укладення договорів на надання комунальних послуг, тоді оплатить квартиру наймач власник або користувач помешкання. Ми з вами, в принципі, тут відповіли на всі питання. Ще цікаво, ось люди питають, що чи є взагалі потреба зараз у таких платіжках в плані квитанції. Ось тут останнє було таке питання, ще пару квитанцій нам додайте, щоб банки наживалися на комісіях. Чи не вигідніше зробити все якось в електронному вигляді? Що стосується «Закарпатгазу», послуги з розподілу, ми вже неодноразово наголошували, взагалі ми наголошуємо навіть і в своїх публікаціях, що дійсно, в принципі, паперова квитанція – це вже архаїзм, це вже пережиток. І ми, дуже, ну, ми зобов'язані друкувати квитанцію і надавати квитанцію споживачу. Зараз законодавством це передбачено. Проте існує безліч можливостей відмовитися від використання паперової квитанції і використовувати онлайн-сервіси. Можна і в особистому кабінеті закачати квитанцію в електронному вигляді. Можна отримувати на Viber щомісячно квитанції. Є така у нас функція розсилки. Або на електронну пошту. Ще одна така цікавинка до нашої послуги, що платіж у нас сталий. Взагалі можна розраховуватися без отримання квитанцій. Якщо платіж мінімальний, як то 26 кубів на рік, да, там, чи 314 кубів на рік, або ну, людина має таку можливість фінансову, взагалі ми рекомендуємо сплачувати за декілька місяців, а то й на рік наперед. Оскільки платіж незмінний, платіж сталий, можна сплатити раз на рік і не турбуватися вже, щоб, не дай Боже, не забути і не мати тоді якихось проблем. Є безліч способів онлайн-оплати. Це всі доступні Ощад, Приват 24, Портмоне, Монобанк, платіжні термінали в магазинах, кругом є наші реквізити. Всіми цими сервісами, за допомогою всіх цих сучасних сервісів, можна здійснювати оплату за наші послуги. От дивіться, як бачимо, більшість коментарів таких негативних стосовно того, що зараз окремі платіжки за постачання газу і за, в принципі, за сам газ. Як ви гадаєте, от ми говорили на початку розмови, що вже давно люди за це платять, просто раніше це було все в одному тарифі. Чому зараз така негативна реакція?
Чому? У нас, мабуть, все нове сприймається з негативом. Люди завжди сплачували за ці послуги. Якщо хтось має там 19-го року квитанцію, подивитися, там окремим рядочком іде послуга з розподілу природного газу. Вона нараховувалась на кожен спожитий куб. Тоді була така система, зараз трошки по-іншому. Зараз ми прийшли к європейському зразку, к європейській моделі ринку природного газу. Тобто просто не звертали на це уваги раніше люди? Не звертали люди на це уваги, тепер, коли це виокремилось. Ну і, на жаль, ми маємо такий досить широкий супротив в СМІ, всяких наших інтернет-просторів з боку активістів, там просто людей, які, не розуміючи суті, не розуміючи, що це, до чого, для чого, починають розказувати, що це незаконно, що це неправильно, що це не потрібно. Але це дуже потрібна робота, дуже потрібна функція, оскільки завдяки роботі нашого підприємства на сьогоднішній день на території Закарпатської області підтримується безпечне, безперебійне газопостачання. На території Закарпаття функціонує система газорозподільчих мереж, яку підтримуємо в робочому стані. Так, нам не вистачає коштів, оскільки там нюанси визначення тарифу, неплатежі. На сьогоднішній день чистого боргу людей без нарахування за липень на 1 липня ми мали 60 мільйонів. Це шалена сума. Це сума, яка має бути витрачена на підтримання належного стану мереж. Угу. А у фінансовому еквіваленті чи очікується, можливо, зміна, там якісь зменшення, щоб люди менше платили, чи так все і залишиться? За розподіл зменшення однозначно ми не очікуємо. Дякую, гарно, за те, що відповіли на питання. Я сподіваюся, наші глядачі будуть задоволені відповідями, які вони почули. А якщо будуть ще питання у наших глядачів, куди вони можуть звертатися? Вони можуть звертатися до наших центрів обслуговування, які функціонують в усіх районних центрах Закарпаття, також на телефони гарячої лінії, на сайт 104.ua, на нашу сторінку в Фейсбуці. У нас там є переписка зі споживачами, і там є безліч матеріалів, які, можливо, нададуть відповідь на більшість питань споживачів. На нашому сайті багато матеріалів розміщено. Будь ласка. Дякую гарно вам за розмову. Я ж дякую вам за увагу. І я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Юлією Соколовою, це комерційний директор АТ «Закарпатгаз». Дякую вам за увагу. Прощаюся до наступних зустрічей. Бережіть себе і нехай все буде добре.